First round. Готується Мартинюк Пінчук, за ними Пеценко Якушин, за ними Чорногорець Герман. Увага всім! Гості, які прибули до нас на відкритий майданчик, будь ласка, перед тим, як коментувати дії суддів та рефері, ознайомтесь, будь ласка, з правилами змагань. Правила змагань кунг-фу, які затверджені державою, є на сайті Федерації. Будь ласка, на офіційному сайті Федерації можна ознайомитись з правилами змагань у розділах змагань з кунг-фу, таолу, туй-шоу, сандя, лайт-сандя та тай-дзі-чен. Прошу вас.
Оголошується додатковий раунд. Викликають